окрім результату голосування, результату, який ми отримаємо в турнірній таблиці, є ще суть, яка для чого ми тут зібралися, це ми їдемо з меседжем, з задачею, з місією зібрати гроші з європейців, трошки, а не з українців. Важливо, щоб донатили саме європейці. Ціль цього збору – це розмінування України. Україна зараз найбільш замінована країна у світі, звичайно, і ми спільно з фондом Сергія Притули, з MasterCard, з Приватбанком, в колаборації з брендом Хасанова, який ми зараз одягнені, намагаємося привернути увагу до того, щоб європейці задонатили гроші. 4 мільйони зараз гривень. Така наша ціль. До кінця Євробачення ми маємо це зробити спільно. З такими монументальними особистостями, з такими фондами і брендами. Задача